Ukraine, it is a privilege and honor to be coming back to this country often. Для мене є великою привілеєю і честю повертатися і їздити в Україну часто. We know that the future of any nation depends on the next generation that really is founded on values. Ми знаємо, що майбутнє будь-якої нації, держави, воно залежить від молодого покоління, яке ґрунтує своє життя на цінностях. We know that money helps any country. Ми знаємо, що гроші допомагають будь-якій країні. But it doesn't fix the country. Але це, на жаль, не може поправити країну. We know that the leadership of countries change at times. Ми знаємо також, що лідери в країнах, вони міняються час від часу. But I'm privileged to partner up with the education system here in Ukraine to make a long-term difference in the country. Але для мене є привілеєю бути в партнерстві з системою освіти в Україні для того, щоб впливати і робити ці зміни на довготривалу перспективу. Our international company Altitude Education. Наша міжнародна компанія, яка називається Altitude Education, that works with Key Strategy. Яка працює з компанією, яка називається Key Strategy. We're going to be implementing as much as we can some inspiring videos and resources for many people here in Ukraine to help parents. Ми будемо готувати певні ресурси, записувати відео для того, щоб допомагати батькам students в цій країні, учням and teachers. І також вчителям. When I went to school in Australia, коли я ходив в школу в Австралії, 29 years ago, I was 6 years old. Це було 29 років тому. Мені було 6 років тоді. I was actually the first disabled student to go to school for the first time. Я був першою дитиною з особливими потребами, які дозволили піти в звичайну школу. We didn't know how the school would react. Ми не знали, як школа на це відреагує. But they talked to the teachers. Але вони поговорили з вчителями. And the teachers talked to the students. І вчителя поговорили з учнями. And it was a successful integration. І це стало успішною інтеграцією, успішним проектом. And as I've traveled around the world, коли я подорожую по світу, 68 countries, я був в 68 країнах до цього часу. 17 presidents, зустрічався з 17 президентами, 10 governments, з 10 представниками урядів. We're very thankful to broadcast messages of hope. Ми дуже вдячні, що ми можемо доносити ці повідомлення надії. But we've realized that a message of hope is just a message. Але ми усвідомили в той же час, що це послання надії, це просто послання. And motivation is motivation. І мотивація це є мотивація. But to instill knowledge, encouragement and inspiration together. Але для того, щоб мати знання і надихнути когось разом. We've started talking to governments all around the world in helping to bring values and principles into the education systems. Нам потрібно залучати уряди по всьому світу, щоб робити це через систему освіти. I want you to know. Я хочу, щоб ви знали, that my mom and dad love me so much. Що мої тато і мама люблять мене дуже. Every morning. Кожного ранку. Okay, Nick. Казали: "Окей, Нік. Are you ready for school? Ти готовий йти в школу?" Yes, mommy. Я казав: "Так, мама." Now don't worry about what anyone else says. І він каже: "Не переживай, хто щось про тебе скаже. You're beautiful. Ти є гарним. You're special. Ти є особливим." And I didn't want to be special. А я не хотів бути I особливим. wanted arms and legs. Я хотів, щоб в мене були руки і ноги. And I want you to know that I do remember a couple friends along the way that loved me no matter what. І я хочу, щоб ви знали, що я пам'ятаю, що були деякі друзі, які любили мене незалежно ні від чого. But I also remember the teachers that helped me along the way too. Але я також пам'ятаю вчителів, які допомагали мені, коли я вчився. Now I'm not an angel. Я, звичайно, не ангел. I didn't like everyone. Мені не всі подобались. I didn't like every teacher that I had. Мені подобались не всі вчителі, які в мене були. But in life, what we got to understand Але в житті ми зрозуміємо одну річ, is that we all have ups and downs. Що в нас всіх є підйоми і падіння. You see my foot? Бачите мою ногу? Ups and downs. Вверх і вниз, вверх і вниз. Good days and bad days. Хороші дні і погані дні. And when you travel around the world like I do, і якщо ви подорожуєте по світу так, як я подорожую, I want you to be encouraged by what I know. Я хочу підбадьорити вас тим, про що я знаю. About 20% to 25% of all Africa десь від 20% всієї Африки
kills all children with disabilities. В 20% населення вони вбивають дітей з вадами. If the baby's born, Якщо дитина народилась, and it even has a rash, і якщо в них навіть якась висипка на тілі, they kill the child вони вбивають цю дитину. because of tribal beliefs. Через те, що в них є оці такі племенні вірування. They believe that that child's cursed from the God, and the mother of that child is divorced and isolated and kicked out of the village forever. Вони вірять в те, що така дитина, вона є проклята від їхніх богів, і вони вбивають дитину, а матір, вона розводиться з чоловіком, і її ізолюють від села, від громади. So in 2008, І в 2008 році I went to Liberia, я поїхав в Ліберію. invited by the president, Мене запросив президент to туди. change culture. Для того, щоб змінити культуру. They put me in newspaper, Вони писали про мене в they газетах, put me on TV, показували на and they телебаченні. gathered 10,000 Christians and Muslims. І вони зібрали 10 тисяч християн і мусульман. And we were on the soccer field, І ми були на футбольному полі. Це було, where 40 years prior, де 40 років до цього there was a civil war, там відбувалася громадянська війна. and 10,000 people died on that ground. І 10 тисяч людей загинули прямо на тому місці. And as we went there, І коли ми поїхали туди, we knew it wasn't about religion. ми знали, що питання не в релігії It's буде. about love. Питання буде в любові. It's about respect. Мова буде йти про повагу. It's about understanding that we all matter. Мова буде йти про те, що ми розуміли, що всі ми маємо And цінність. I want you to know, to be encouraged, that Ukraine has come a long way. І я хочу, щоб ви знали, і щоб це вас підбадьорило, що Україна просунулась вперед дуже сильно в цьому плані. Maybe you've been very frustrated at times Можливо, ви є розчаровані, час від часу у вас розчарування with настигає. the system, З тою системою, with lack of resources, з якою ви стикаєтесь, з недостатністю ресурсів, with promises that never came. з обіцянок, які ніколи не збулися. There is not one country where teachers are not frustrated. Немає жодної країни в світі, з мого досвіду, де вчителі не є розчарованими. But I want to encourage you Але я хочу вас підбадьорити. to know that even though I was integrated into Australia 29 years ago, Щоб ви знали, що незважаючи на те, що я в Австралії пішов і був інтегрований в звичайну систему освіти 29 років тому, and now last year that law has been brought into Ukraine. Минулого року такий же закон, він також був принесений в Україну. The things that attract me to Ukraine every 6 months now for the next 2.5 years Те, що приваблює мене в Україні, і я буду приїжджати кожні 6 місяців протягом наступних 2 років, is the authentic leadership that I have seen, an opportunity to see this country explode in progress. це справжнє таке і непідробне лідерство, яке я бачу, щоб рухати цю країну вперед до прогресу. I don't care if you become a country in the European Union or not. Мені немає значення, чи ви станете країною, яка буде в Європейському Союзі, чи I ні. don't care. Немає значення. What I love about Ukraine Що мені подобається в Україні, is that you are and we are talking about bringing values into society and talking about bullying for the very first time. це те, що ви і ми разом, ви починаєте говорити про привнесення цих цінностей в суспільство і говорите про булінг, можливо, вперше. To understand that we all play a role into Ukraine's future. І друге, це розуміння того, що всі ми граємо роль для майбутнього України. And to bring in curriculum for values for the next generation. І третє, це те, що ми можемо розробити ці навчальні плани для того, щоб говорити про цінності для наступного покоління.